Чоловіка в камуфляжі на території Рівненського краєзнавчого музею запримітили працівники установи. Це було вже після четвертої дня. Спершу він брав штурмом огорожу, а після попрямував до оглядового майданчика. Свідком подій став працівник музею, який випадково вийшов на двір. Видно було, коли до нього підійшов, що ця людина, що вона в такій глибокій депресії, чи це такий був історичний стан якийсь. Ну, мені він не погрожував нічого. Він сидів зверху на молотарці. Ну і на моїх очах він дістав пістолет, ну і мобільний телефон також. Тоді я поступово просто відійшов сюди і сказав директору, тому що якраз підійшов директор, що викликали міліцію чи поліцію зараз. У цей час чоловік вже перебазувався в післявоєнний навчальний літак Як-50, вигукував, щоб його завели для польоту. Потім і приліг у кабіні, тож діставати озброєного відвідувача довелося правоохоронцям. Да, 4 чоловіка із самоліту не могли, він сопротивлявся, він такий крупний парень був. Ну, как-то вытащили. А потом они посадили его в эту маленькую машинку. Но он еще там тоже сопротивлялся, бил ногами. Озброєний чоловік не на жарт перелякав музейників, тож ті одразу зачинили всі приміщення, адже у цей момент якраз проводили екскурсію для дітлахів. Закрили на двері, дітки були в музеї. Потім, коли це все закінчилось, одягли наручники, утихомирили його кое-как і двері відкрили. На щастя, обійшлося без жертв. Не витримало візиту атовця лише вікно літачка. Заліз туди, на дно приліг, він досить великий, вони його не могли вийняти звідти. Потрібно було там розбивати та там морскло. Правоохоронці кажуть, чоловік був явно на підпитку, мав при собі посвідчення учасника АТО та пістолет з 8 набоями. Правоохоронці встановили особу чоловіка, ним виявився 34-річний житель міста Новомосковськ Дніпропетровської області. За цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими пристроями». Чоловік нині спілкується з військовою службою правопорядку, адже на Рівненщину прибув для навчання на полігоні, оцінюватиме дії військовослужбовця військова прокуратура. Музейники припускають, людей, які пережили АТО, провокують сучасні експонати. Влітку їм довелось викликати правоохоронців, бо завітав до них озброєний ножем рівнянин. Обурений, що зразки зброї, якою воюють на сході, лежать в музеї, тож хотів винести звідси рештки снаряду від урагана. Він почав його витягувати сюди, геть на площадку викотив. Хоча на той майданчик його заносили троє людей. Ну що, мов, чому ми його сюди привезли? Там росіяни, мов, нас, мов, цим знищують, б'ють, а ви тут показуєте. Того чоловіка забрали правоохоронці, адже в той день він в одному з кафе міста підрізав молодого хлопця. Після того інциденту снаряд з оглядового майданчика музейники забрали. Зараз тут стоїть понівечене, а то за то його привезли волонтери кілька днів тому.